Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білиш. Смертельна аварія на Миколаївщині. У ДТП загинули двоє керівників обласної поліції. Що сталося на трасі? Діагностика під градусом. У Рівному медик робив рентген на підпитку. Як пояснюють це у лікарні? Завіса. В Одесі суд закрив український драматичний театр. Яку небезпеку побачили у ньому позивачі? На Україну єдиною. Трамп дав Конгресу ще один привід для імпічменту. Що цього разу? Одразу двоє керівників Миколаївської поліції загинули сьогодні у ДТП. Аварія сталася вранці на трасі Херсон-Миколаїв. Одну автівку зім'яло вщент, водій іншою вижив. Він у тяжкому стані. Зараз подробиці розповість Марина Михайловська. Зім'ята автівка, розкидані по землі особисті речі, шоколадка, бутерброд. Зранку двоє поліцейських виїхали з Херсона до Миколаєва на роботу. Втім, до місця призначення доїхати не судилося. Автомагістраль Херсон-Миколаїв, 8 ранку. Тойота поверталася до Миколаєва. Раптово автівка зіткнулася з позашляховиком «Лексус». Ударною хвилею машини викинуло на узбіччя. Працівники поліції загинули на місці. За життя водія позашляховика борються медики. Чоловікові вже зробили операцію. За даними з відкритих джерел, водій «Лексуса» або не впорався з кермуванням під час обгону, або заснув за кермом. Перелом кісток тазу дуже часто супроводжується жировою емболією, котра може нашкодити хворому в наступні доби. Та геморагічний шок, до якого призвела кровотеча до 2 літрів внутрішня при переломі кісток тазу, теж потребує коригування в умовах палати інтенсивної терапії реанімаційного відділення. Поліцейське авто перетворилося на купу брухту. Загиблих витягували гідравлічними ножицями. Поліцейські – однолітки. Їм було по 39. Сергій Сидоренко працював заступником начальника ГУ НПО Миколаївській області. Він був за кермом. А Володимир Ілічко очолював управління протидії наркозлочинності. У нього залишилися дружина і 13-річний син. Полковник поліції Сидоренко Сергій Олександрович пропрацював в карному розшуку на багатьох посадах. Потім він очолив Новокаховський відділ поліції. Звідти йому запропонували керівну посаду головного управління національної поліції Миколаївської області. Підполковник поліції Ілічко Володимир Миколайович багато років пропрацював в слідчому управлінні. З головного управління національної поліції Херсонської області був переведений до головного управління національної поліції Миколаївської області. Причина аварії встановить слідство. Наразі відкрито кримінальне провадження про порушення правил дорожнього руху. Поліція розшукує свідків аварії. Хто винен у зіткненні, поки що не з'ясовано. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. На Херсонщині зловмисники намагалися спалити будинок подружжя суддів. Як повідомили у поліції, інцидент стався у селі Малакоховка близько 3-ї ночі. Вогонь помітили сусіди і викликали пожежників. Полум'я гасили упродовж 2 годин. Ніхто не постраждав. Пожежа знищила лише дах. На місці знайшли пляшки із залишками займистої речовини. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Знищення майна судді». Винним загрожує до 15 років ув'язнення. І основна версія слідства – це підпал через професійну діяльність. Ще місяць під вартою екс-заступнику міністра із питань тимчасово окупованих територій Юрію Гринчаку суд продовжив запобіжний захід до 14 листопада. Я нагадаю, у серпні цього року Юрія Гринчака та його помічника затримали під час одержання хабара майже у півмільйона доларів. За даними слідства, загалом посадовці вимагали від підприємців більш як мільйон доларів за так звану допомогу в отриманні дозволів на будівництво у Києві. Справу колишнього заступника міністра оборони Ігоря Павловського передали до суду. Про це журналістам повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Нагадаю, йдеться про масштабні розкрадання під час закупівель пального для армії. Детальніше у матеріалі. Завищення цін, сумнівні договори та небезпечне для життя пальне, на якому техніка просто зупиняється. Справа про масштабні розкрадання в Міноборони тягнеться ще з жовтня 2017-го. Тоді детективи НАБУ затримали 4 чиновників Міноборони, серед них і заступник міністра Ігор Павловський. За версією слідства, у 2016 році посадовці сприяли укладанню договору на купівлю пального з компанією Trade Commodity на понад мільярд гривень. Підприємство тоді
тоді запропонувала привабливу ціну. Утім, отримавши контракт, одразу збільшила вартість на 16% за згодою з Павловським. За даними правоохоронців, підстав для підвищення ціни не було. В результаті держава втратила майже 60 мільйонів гривень. Більше того, пальне, яке призначалося для військової техніки на фронті, виявилося неякісним. Чиновники провину заперечують, журналісти пов'язують компанію Trade Commodity із оточенням п'ятого президента Петра Порошенка. За даними правоохоронців, невідоме підприємство з 2015 року почало масово вигравати мільярдні тендери на постачання нафтопродуктів для військових та Укрзалізниці. Справу вже передано до Вищого антикорупційного суду. Винуватцям загрожує до 12 років ув'язнення. Не виключено, що незабаром можуть з'явитися і нові фігуранти паливної справи. Україна чекає на семиденну тишу на Донбасі, аби розпочати розведення військ. Про це заявив міністр оборони Андрій Загороднюк. Військові відійдуть на позиції, які займали у 2016 році, наголосив він. А ще розповів, що днями був у Золотому та Петрівському. І запевняє, що місцеві жителі чекають на розведення, а їхню безпеку охоронятиме Нацполіція. Найближчим часом плани щодо розведення тільки Золоте і Петрівське. Я був там вчора, в обох цих районах. Йдуть підготовка, в Золотому вона йде, згідно з графіком, у Петрівському вона майже завершена. Щодо підготовки позицій, нових позицій. Я просто хочу сказати, чомусь дуже багато хто забув, але в 2016 році ми вже на цих позиціях були. Безстрокову акцію «Останній блокпост» розпочали у прифронтовому селищі Золоте, де заплановано відвідання військ. Участь у ній беруть ветерани ЗСУ, добровольці та волонтери. Кажуть, їхня мета – це захистити місцевих жителів. Як саме, розкаже Геннадій Вівденко. Біля машини волонтерів – натовп жителів Золотого. У селищі перебої навіть із поставками хліба. Тому місцеві дуже емоційно розбирають волонтерські подарунки. Там усе необхідне, щоб вижити кілька днів. Гречка, хліб, тушенка. Можеш тягнути на місяць, можеш тягнути на три дні. Ветеранські та волонтерські організації поспілкувалися з людьми заздалегідь. За три дні розпочали комплексну акцію «Останній блокпост». Обіцяють допомагати із вирішенням соціальних проблем. Просто приїхати сюди, от в Золотої 4, привезти сюди елементарно хліб, зробити нормальні дороги і дати літнім людям, ви бачите, тут більшість населення, літні люди, хоча тут декілька десятків дітей і школи. Дати літнім людям можливість нормально отримувати медичну допомогу. Влада цього не робить, значить будемо зараз це робити силами волонтерів, силами ветеранів. Серед учасників акції – колишні бійці полку «Азов», добровольці правого сектору, «Айдару», ветерани Збройних сил України, волонтери. Тут вони матимуть ще й додаткові обов'язки – підтримання порядку та оперативне реагування на дії іншої сторони. Якщо говорити про групу ветеранів, яка приїхала, то ми плануємо все, що планували раніше – захищати людей і допомагати людям. Треба буде допомагати в гуманітарному плані. Чудово. Треба прийдеться захищати людей від бойовиків, ну, значить, будемо захищати від бойовиків. Почали з продуктової допомоги. Тут 500 проднаборів. Має вистачити на всіх. Сьогодні порядка 500 чоловік були обезпечені всім необхідним в населеному пункті Золотое 4. Ми готові допомагати абсолютно кожному, абсолютно з різними питаннями. Кому перекрити шифер, кому допомогти вставити вікно, кому вскопати огород, навіть до таких нюансів. Зведені сили ветеранів та волонтерів обіцяють також допомагати з медикаментами. Тут здебільшого залишилися літні люди, страждають від серцевих захворювань. Також у разі розведення військ обіцяють стежити за порядком. На сьогоднішній день 70 чоловік. Якщо треба буде, ми дамо клич, буде більше людей. Дуже важливий момент, що ми прийшли сюди не заважати військовим. Вони несуть свою службу на своїх позиціях. Ми хочемо відзиватись на всі проблеми людей, які знаходяться в цьому регіоні. Ці хлопці впевнені, вони додатковий захист на підконтрольній Україні території. Золоте нині у центрі уваги всієї країни через розведення військових сил у Луганській області.
Так виглядає альтернативна паралельна допомога, організована колишніми ветеранами АТО для мешканців селища Золоте. Її організували буквально за 3 дні і зараз роздали людям. Акція буде безстрочна. Геннадій Вівденко, Ігор Щепет, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області. Видатки на оборону і пільги військовим не скорочуватимуть. Про це заявив прем'єр Олексій Гончарук на спільному брифінгу із міністром фінансів Оксаною Маркаровою. За словами голови уряду, у держбюджеті на 2020 рік Кабмін заклав на потреби Міноборони понад 136 мільярдів гривень. Зі свого боку, міністр фінансів запевнила, що збільшення надходжень до головного кошторису України дасть змогу підвищити пільгові виплати військовим. Наступному році видатки на оборону будуть навіть збільшені. В відсотковому відношенні показник цей збережеться на рівні 5,4% від загального фонду. І тому пропорційно воно не зменшується. В реальних цифрах видатки на оборону збільшаться до 136,6%. Мільярди. Якщо говорити про забезпечення військовослужбовців грошове, в тому числі вихідну допомогу, вона збільшена в проєкті уже навіть до першого читання поданого бюджету. І забезпечення житлом військовослужбовців належне збільшено на до першого читання на 223 мільйона. У Дніпрі перші 100 призовників вирушили на строкову службу до Державної прикордонної служби та Нацгвардії України. Попереду в них 1,5 року навчання у військових частинах. Чи готові новобранці до випробувань військовою справою, розкаже Олена Мендалюк. Сотні новобранців з усієї Дніпропетровщини чи не вперше йдуть строковим кроком. Виходить, не в усіх. Утім, хлопці налаштовані рішуче. Погранвійська. Чому вирішили стати? Хочу подорослішати, набратись терпіння, помужніти. Дмитро прийшов до військомату записатися на строкову службу. Хлопцеві ще немає їх 20, закінчив технікум, тепер хоче піти стопами батька. Він у Дмитра – морський прикордонник. Рахую, що кожен чоловік повинен служити в армії, як обов'язок. Урочисто клянемося! Мужньо служити народу України! Клянуся! Не зганьбити негідним вчинком імені батьківського! Клянуся! Стійко стояти на сторожі рідної землі! Бути гідним продовжувачем слави рідної Дніпропетровщини! Клянусь! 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 На присягу прийшли друзі та рідні призовників. Усе фільмують на телефони, кажуть, на згадку. Батьки визнають, для них 1,5 року служби дітей будуть непростими. Звісно, буду переживати. Хочеться, щоб почаще дзвонив і почаще писав. Ну, хочеться, щоб він і мужський характер свій в собі воспитав, закалив. Позаду строковиків стоять ті, хто так само кілька років тому складав присягу. Сьогодні вони пишаючись називають себе прикордонниками та нацгвардійцями, дають настанови новобранцям. Їм бажаю наснаги, успіху в начинанні, в службі. Цього року лави української армії поповнять 1,5 тисячі строковиків з Дніпропетровської області. Новобранців віком від 20 до 27 років розподілять у військові частини Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонних військ та Державної служби транспорту. Призовники, яких ми відправляємо до лав Збройних сил та інших військових формувань, будуть проходити військову службу безпосередньо в пунктах постійної дислокації військових частин. Вони в жодному разі не можуть бути залучені і не будуть залучати для виконання бойових завдань в зоні ООС. Осінній призов на Дніпропетровщині триватиме до 24 грудня. Для тих, хто має диплом про вищу освіту, служба триватиме рік, для решти – 1,5. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Більшість українців проти продажу землі. Такі дані соцопитування оприлюднила група «Рейтинг». Проти відкриття ринку землі 73% опитаних. За 19% 8% не визначилися. Опитування провели серед 2000 респондентів. Підтримку ініціатива знайшла серед молоді і заможних людей, а також тих, хто має паї. Серед ризиків, яких побоюються опитані, можливе скуповування земель іноземцями, страх бути ошуканими під час продажу та концентрація землі в руках олігархів.
Замість зниження комунальних тарифів – ринкові ціни на енергоресурси. Це вимога МВФ, яку повідомила міністр фінансів. У профспілках на це відповіли. Вимагатимуть обіцяного урядом зниження цін на компослуги для населення у судах та на акціях протесту. Адже, за словами голови Конфедерації профспілок Сергія Капліна, тарифи можливо, на його думку, зменшити удвічі. Насамперед, за рахунок економії коштів на законодавчій та виконавчій гілках влади, а також на силовиках. Уряд сьогодні збирає із простих громадян, із вас, із тих, хто сьогодні нас дивиться, близько 100 мільярдів гривень. 100 мільярдів віддає назад 50 на субсидії. Залишається 50. Ціна питання 50 мільярдів. Це всього-навсього 4,5% від 1-трильйонного 100-мільярдного бюджету нашої країни. У мене запитання до міністра фінансів. Зустрічне. Скажіть, будь ласка, що не можна скоротити видатки адміністрації президента, Верховної Ради України, уряду, місцевих фінансів на 4,5%? Змусити їх менше тринькати гроші? Звичайно, можна. І ми отримаємо тарифи нижчі в 2-3 рази. Готові ухвалювати рішення та нести відповідальність. В Україні готуються до масштабного жіночого форуму. 11 жовтня у Міжнародний день дівчат в українському парламенті вже вдруге зустрінуться амбасадори кампанії Girl to Leader Ukraine та нові учасниці цієї організації. Чого встигли досягти за цей рік, розкажуть наші кореспонденти. Тетяна приєдналась до кампанії Girl to Leader торік. Дівчина створила проект, направлений на допомогу дітям з тимчасово окупованих територій та переселенцям. А нині вона вже посол юніор організації. Каже, взяла участь у кампанії не для побудови кар'єри, а щоб використати унікальні можливості для власного розвитку та цінний досвід. Дуже важливим було функціонування такої міжнародної організації, на засадах яких міжнародні жінки-лідери змогли передавати свій досвід майбутньому поколінню дівчат. А саме такою організацією в Україні є Girl to Leader Ukraine, яка діє в Україні під патронатом Юлії Льовочкіної. Це унікальна компанія, на мій погляд, тому що вона дуже мотивує дівчат до активного прийняття рішень і загалом в майбутньому допомагає зорієнтуватися та приймати участь у подальшому таких заходах. Останнього року учасниці кампанії Girl to Leader брали участь в міжнародній акції «Біла стрічка», яка спрямована на боротьбу проти насильства над жінками. А також виступили на підсумковому засіданні «Київ Глобал Форум. Жінки, мир та безпека». І стажувалися в офісі посла кампанії народного депутата Юлії Льовочкіної. Ми питаємося в усіх соціальних сетях, в усіх очно путем проведення лекцій, привлечь как можно больше девочек к, вообще к идее, что они, их успех, их будущее зависит только от них самих, и вот стимулировать их к участию в процессах принятия решений. Миссией девочки к лидеру и моя как посла, мы видим как раз вот мотивацию девушек младшего поколения к активному участию в принятии, в процессах принятия решений. И что для этого нужно? Прежде всего, для этого мы должны помочь девочкам вот выйти за рамки существующих стереотипов, помочь им шире чуть-чуть мыслить, ставить перед собой какие-то более глобальные цели. А вже 11 жовтня в Міжнародний день дівчат учасниці Girl to Leader зустрінуться у Верховній Раді України. Організатори вже отримали понад 400 заявок з усієї країни. За результатами конкурсу до парламенту потраплять 40 учасниць. Вони зустрінуться з амбасадорами кампанії в Україні та візьмуть участь в пленарній дискусії, головне питання якої – чому жінкам необхідно долучатися до процесу прийняття рішень на всіх рівнях та ставати лідерами. Сьогодні рівно рік, як на автошляхах України офіційно запрацювали труками прилади вимірювання швидкості автомобіля. Чи зменшилася кількість порушників, з'ясувала Жанна Дучак. Порушення поліцейські фіксують на трукам. Спеціальні прилади для вимірювання швидкості. Радар виготовили в США експерти НАСА. Україна їх закупила ще 2012-го, але використовувати почали лише торік. Прилад здатен вимірювати швидкість на відстані більш ніж кілометр. І в момент її перевищення автоматично починає фіксувати порушення на відео. От є курок, от є де автомобіль, я нажимаю, от автомобіль. 52 кілометри за годину рухається. І воно зразу саме пускає, ніби далі не буде відео знімати.
Вже коли є порушення, наприклад, більше 70, тоді вже він автоматично треба зажати, тримаєш далі і робиться відео, знімається. Автотраса Львів-Івано-Франківськ. ДТП тут трапляється майже щотижня. А все через те, що водії нехтують правилами дорожнього руху. І замість дозволених 50 кілометрів витискають і по 120. А ось і перший порушник. Замість дозволених 50 кілометрів трукам фіксує майже 80. Свою провину водій визнає. А знаєте, хто має бути швидкість на цій дорозі? Знаю. Поспішав. А цей водій вимагає в патрульних доказів. Та побачивши на екрані трукама відео і фото із зазначенням години, дати і навіть координат авто, одразу здається. Вже порушувати не буду, бо заплачу штраф. Будь переуважніш. Похибка якась була. Я просто винесли, я вже підписався, значить я згідний. Це нормально. На дорозі має бути порядок. Відколи почали працювати труками, водії стали менше нехтувати правилами. Кажуть патрульні, кількість ДТП зменшилася. Зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, наїзд на пішоходів. Тобто ДТП з потерпілими, так само ДТП без потерпілих. Що я вважаю? Дуже є заслуга цього даного приладу трукам. За рік роботи за допомогою лазерних радарів патрульні спіймали 8,5 тисяч порушників. І це при тому, що донедавна у їх розпорядженні був лише один прилад. Ще два отримали у вересні. Любителі поганяти з вітерцем сплатили в казну вже майже 2,5 мільйони гривень штрафів. Можемо говорити про хорошу тенденцію відносно сплати даних штрафів, оскільки майже 90% оплачено. Водії погоджуються, водії підписують, беруть копії постанов. І також, коли спілкуємося з водіями, вони говорять про те, що дійсно туркани є потрібні, і вони розуміють своє правопорушення, те, що вони перевищили швидкісний режим. Втім, зізнаються патрульні, проблеми зі швидкісною їздою на українських дорогах труками вирішити повністю не в змозі, навіть якщо їх кількість і збільшити в рази. Причин багато. Головні – відсутність у водіїв звички дотримуватися правил. А ще така собі солідарність. Про патрульні пости водії попереджають один одного блиманням фар. Ми стоїмо на певних ділянках дороги і прослідкувати за тенденцією перевищення руху на всій ділянці дороги, яка нам надана в обслуговування, ми не можемо. Якщо б у нас були встановлені стаціонарні камери, які фіксують швидкість. Автоматична система фіксування дорожніх порушень встановлюється по зовнішньому периметру доріг і працює автоматично, без поліцейських. В Україні тільки розпочали роботу над її запровадженням. До кінця року така система запрацює в столиці. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Рентген під мухою. На Рівненщині медик на підпитку приймав пацієнтів. Відео виклали у мережі батьки хлопчика, якого привезли туди на швидкій. Як коментують цей випадок у медзакладі, дивіться далі. Дитині робити знімок я не маю права. В нього голова пече. Опромінювати лишній раз дитину я не маю права. То що нам робити? Це відео в рентген-кабінеті лікарні на телефон зняла мама хлопчика із забоєм голови. Жінка умовляє медпрацівника зробити рентген синові. Той поводиться неадекватно. Жінка запідозрила, медик на підпитку. Він вийшов з цього з коптерки, він був п'яний. Він спотикався, він був без халата. Там, де в кабінет, там були сигарети, розкид, пачки, після цієї бумажки. Він йшов з крісла, спотикався. У мене боліла голова, а лікар сказав робити ногу. До лікарні Марію з сином доправила швидка із села Ситне. У школі, розповідає мама, Максим вдарився головою. Лікарі запідозрили струс мозку і відразу відправили на рентген. Мали зробити два знімки, а натомість просвітили ледь не з ніг до голови. Ви вже нам там два рази робили. І все, він третій раз збирався ложити дитину вже на стіл. Вже то він робив на стоячі, а то він вже на стіл збирався ложити, знову просвічувати голову дитині. Рентген семирічному Максимові робив лаборант-рентгенолог із багаторічним стажем. Колеги кажуть, на той момент у медика вже закінчився робочий день. Викликали з дому, він приїхав сам велосипедом, бо живе він за кілометрів-два звідси. Він нічого не святкував, він зустрів якогось старого друга ніби. А після роботи не пообідав. Десь, може, випив 100 грам. А скільки треба зараз? Сьогодні рентгенолога на роботі немає. Телефоном він повідомив, що шкодує про інцидент. Після робочого дня, так, трошки випив, але викликали на роботу, і я пішов на роботу. Я хочу зустрітися з ними і перепросити їх. Вибачте.
Керівництво лікарні про цей випадок довідалося лише із соцмереж. Обіцяють порушника покарати, як саме, поки що не вирішили. Кажуть, за 25 років роботи нарікань на нього не було. Це хороший працівник наш. Чому так сталося, я пояснити вам на даний момент не можу. Ведеться розслідування наше службове. Марія Ткачук хоче, щоб медик відповів за свої дії, проте до поліції не зверталася. Тим часом лікарі дообстежили Максима і дали висновок. Струсу мозку в дитини не було. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Гучний скандал в Одесі. Суд ухвалив рішення про закриття єдиного у місті українського театру. Із відповідним позовом до закладу звернулася служба з надзвичайних ситуацій. Чи є вихід із глухого кута? Дивіться далі. Після пожежі в таборі «Вікторія» 2 роки тому в Одесі почалися масові перевірки дотримання вимог пожежної безпеки. Порушення знайшли тоді і в українському музично-драматичному театрі імені Василька. Загалом нарахували понад півсотні недоглядів. Керівництво закладу їх поступово усувало, і на сьогодні залишилося тільки 3. Зокрема, система димовидалення та доопрацювання деякої документації. Коврове покриття на втором и третьем этажах зрительского фойе не имеет документации. И сертификата пожарной безопасности нет на натяжной потолок на первом этаже. Керівництво театру працює над усуненням і цих порушень. Проте служба з надзвичайних ситуацій звернулася до суду з вимогою повністю припинити діяльність закладу. Спочатку артисти програли пожежникам у першій інстанції, а днями і в апеляційній. Що передбачає повна заборона експлуатації? Мають вийти всі, тут не може знаходитись жодна людина. Мають бути відрізані електромережа, теплопостачання та й водопостачання. Місцеві працівники приголомшені такою перспективою і зауважують, аналогічні недогляди є майже в усіх театрах міста. Я не побоюся сказати, у більшості глядачів, у акторів складається враження, що це саме спрямована акція проти українського театру на півдні. Інакше не можна це пояснити. Облрада та обладміністрація вже пообіцяли театру виділити кошти на необхідні роботи. Тим часом надзвичайники сьогодні навідалися до закладу з позаплановою перевіркою. На запитання, чи можливий якийсь компроміс у цій ситуації, відповідають так. То якщо ми сьогодні побачимо, сьогодні-завтра, у нас 2 дні перевірки, що в результаті перевірки всі недоліки, які ми пропонували для усунення, все усунено, туди питання буде знято. Утім, не все так просто з юридичного погляду, адже рішення Одеського суду тепер може скасувати хіба що Верховний суд. Розгляд справи в ньому може тривати місяцями, а театр повинен припинити роботу вже за кілька тижнів. Тож осередок української культури і досі лишається під загрозою закриття. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Новий привід для імпічменту. Конгресмени звинувачують Дональда Трампа у зраді національних інтересів. І все це через його рішення відкликати американський контингент із півночі Сирії, де Анкара готує воєнну операцію. Що там насправді відбувається і чому Трамп тепер погрожує розорити Туреччину, розбирався Дмитро Анопченко. Північ Сирії – райони на межі з Туреччиною. Напередодні, за прямим наказом Ердогана, турецька авіація завдала там авіаударів, зачищаючи територію для масштабнішої операції, завдання якої – розбити загони сирійських курдів і створити там так звану зону безпеки, по суті, розмістивши сирійських біженців, які втекли до Туреччини. Але була одна проблема – там стояли загони й американських військових, які могли б постраждати. Турецький президент попросив Трампа їх відкликати, той погодився і відразу ж після телефонної розмови віддав команду на передислокацію. Я не хочу, щоб їх поранили, вбили або з ними щось сталося. І я сказав президенту Ердогану, для наших людей не має бути шкоди, інакше у вас будуть величезні проблеми. Військових забрали. Їх було загалом менше півсотні, але і цього вистачило для грандіозного скандалу. Конгресмени, і не тільки демократи, а й однопартійці Трампа, республіканці, звинуватили главу держави в недалекоглядності. Адже раніше Вашингтон підтримував і фінансував курдів, вважав їх противагою бойовикам ІДІЛ. Спікер Палати представників Ненсі Пелосі навіть спеціальну заяву видала, мовляв, рішення Трампа неправильне, він зраджує союзників, натякаючи на аналогії з українською історією. Укотре президент Трамп кидає союзника на призволяще заради дурної спроби заспокоїти авторитарного керманича. Це рішення становить значну загрозу для регіональної безпеки та стабільності і дає Ірану та Росії небезпечний сигнал, ніби США більше не є надійним партнером.
Але якщо до критики демократів Трамп байдужий, то засудження конгресменів-республіканців, на які він зважає, зачепили його заживе. І після цього з'явився твіт, який вся Америка обговорювала. Якщо Туреччина зробить щось таке, що, на мій погляд, як людини блискучого та неперевершеного розуму, виходитиме за межі дозволеного, я знищу економіку цієї країни, як уже робив у минулому. І погроза знищити економіку, і тим паче слова про власну велику та неперевершену мудрість, тільки підлили олію в вогонь. Критики ще більше, і в Конгресі вже лунають заклики до розслідування. Мовляв, зробимо цю історію ще одним приводом для імпічменту. Військовим довелося виправдовуватися. Мовляв, те, що вони покинули північний схід Сирії, зовсім не означає, що Америка забирає з країни війська. Кажуть, генерали начебто про все знали заздалегідь, тобто сюрпризом для них це не стало, як пише преса. Тих офіцерів, кого забрали, просто переміщують в інші райони Сирії. Так, принципово Білий Дім хоче їх повернути додому, але зараз не час для цього. Здавалося, пристрасті знову пригасили. Але коментар самого Трампа суперечив тому, в чому так переконані військові. Необхідно повернути солдатів із цих нескінченних війн. Ми вже не воюємо, а працюємо, наче поліцейські. Але ж ми велика військова сила. І тільки дві країни розчаровані тим, що ми виводимо війська. Росія і Китай. Тому що їм подобається, коли ми застрягаємо в якійсь ситуації і втрачаємо багато грошей. Гроші і справді аргумент для Трампа. На підготовку та підтримку курдів їх пішло багато, а справа зависла. Втім, спонтанне рішення, яке він ухвалив сам, може ускладнити і без того непросту для президента ситуацію. Демократи в Конгресі тільки і чекали нового приводу, і Трамп не забарився. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Британський прем'єр вимагає повернення до Лондона дружини американського дипломата. Жінка спричинила смертельну аварію в Британії та втекла до США, прикриваючись дипломатичним імунітетом. Чому цей випадок став показовим, розповість Світлана Чернецька. Навіть через місяць після аварії сюди приносять квіти. Ці поліцейські позначки на дорозі – сліди від смертельної ДТП. Мотоцикл 19-річного Гаррі Дана зіткнувся з автівкою, що їхала на зустріч. За кермом була дружина американського дипломата Енн Сакулас. Подружжя переїхало до країни за 3 тижні до аварії. І, очевидно, жінка ще не звикла до лівостороннього руху. Біль не минає, і хоча ми розуміємо, що сина вже не повернути, мусимо щось робити, щоб подібне більше ніколи не повторилося. Американка, яка спричинила аварію, виїжджала з цієї військової бази Кроутон. Її чоловік Джонатан Сакулас тут працює спеціалістом із комунікацій. Жінка дала свідчення щодо ДТП і повідомила поліції, що не має наміру залишати країну. Втім, одразу ж після похорону хлопця подружжя вилетіло назад до США. Це ганебно. Вона просто розвернулася і поїхала, сховалась у своїй країні. Адже ця справа була очевидною. Ми лише хочемо, щоб вона повернулася і зустрілася з нами. Усвідомила, що вона накоїла. Адже вона залишила близнюка без брата. Батьки загиблого хлопця вважають, що Сакулас використовує дип-імунітет як прикриття. Адже ДТП не має нічого спільного з дипломатичною роботою американців. Повітряна база Кроутон – це спільний американсько-британський розвідувальний аналітичний центр. Його співробітники разом із сім'ями прирівнюються до працівників посольства, тобто їм теж гарантується захист від переслідування у чужій країні. І лише американська влада може позбавити дипломатичного імунітету. У посольстві США не приховують. Подружжя Сакулазів залишило країну за порадами старших чиновників із американського держдепу. Адже за вбивство через необережність загрожує в'язниця. Вважаю неправильним використовувати дипломатичну недоторканність у цьому випадку. Сподіваюсь, Енн Сакулас повернеться та братиме участь у процесах, яких вимагає закон цієї країни. Ми порушили це питання перед американською стороною, і я покладаю надії на те, що вона швидко вирішиться. Американська влада вже відмовила Скотланд-Ярду у позбавленні жінки дипломатичного імунітету. Запити міністра закордонних справ поки теж ігнорують. Тож наступний крок – розмова з Дональдом Трампом, обіцяє британський прем'єр. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». До розподілу мігрантів мають долучитися більше країн Євросоюзу. Вирішили найвпливовіші члени ЄС і зробили чергову спробу розширити коло союзників. Це питання обговорювали сьогодні міністри внутрішніх справ. Про що йдеться, розкаже Олена Абрамович.
Міграція і безпека – два взаємопов'язані та найважливіші питання в ЄС за останні 5 років. І цього разу політики обговорюють формулу розподілу мігрантів, яку раніше затвердили Франція, Німеччина, Італія та Мальта. Які би човен не досяг берегів Італії чи Мальти, інші країни готові прийняти біженців. Йдеться про порятунок людей від затоплення з одного боку та скрупульозну боротьбу з людською контрабандою з іншого. Це відповідає європейським цінностям, і саме тому ми впевнені, що багато країн підтримують це рішення. Четвірка назвала це першим механізмом з розподілу, який затвердили аж на півроку. Та от Греція, Болгарія та Кіпр нарікають, що їх залишили поза увагою, адже до них теж пливуть на човнах з Африки. Не в захваті від формули й австрійці. Думаю, в ЄС є багато голосів критики. Я завжди прагнув реалістичного рішення. Тому вважаю, що в цьому випадку нам треба дивитися на проблему в цілому. Центральний середземноморський маршрут – це лише маленька частина. Лише 8% людей прибувають сюди через нього. Тим часом французи влаштували парламентські дебати довкола мігрантських квот. Лідер праворадикалів Марін Ле Пен заявила, мігранти грабують державну скарбницю. Окрім шахрайства, існує надзвичайно вигідна правова система для тих, чиє єдине зусилля було – лише стати ногою на французьку землю, тоді як французи, які сплачують податки, залишаються в злиднях. Французький прем'єр закликає допомогти мігрантам і водночас визнає – ресурсів на це обмаль. Французька система надання притулку зараз настільки навантажена, ніби ми переживаємо наслідки кризи 2015-2016 років. Статистика чітка і беззаперечна. У 2018 році у Франції зареєстрували рекордні 123 тисячі запитів на притулок, тобто на 22% більше, ніж попереднього року. Якими б складними не були перемовини і в Парижі, і в Брюсселі розуміють, проблема міграції залишатиметься головною в Євросоюзі ще й через те, що нові хвилі переселенців може спричинити глобальне потепління. Тому й далі в пошуку системного рішення. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». ДТП чи теракт? Німецька поліція вивчає усі версії інциденту, який стався у місті Лімбург. У понеділок увечері біженець із Сирії на викраденій вантажівці протаранив десяток машин. Тетяна Логунова розкаже подробиці. Одна з центральних вулиць німецького міста Лімбург заблокована поліцією. Учора ввечері саме тут стався інцидент, який може мати терористичне підґрунтя. Водій вантажівки протаранив з десяток легкових машин, які зупинилися на червоне світло. Як ви можете бачити, за моєю спиною вантажівка буквально зім'яла автівки. Є постраждалі, всього 17 осіб. Більшості з них надали медичну допомогу на місці. Людей із серйознішими пораненнями госпіталізували. Водій вантажівки теж отримав травми. Наразі його затримано. Проводиться розслідування. Слідчі вже з'ясували, що вантажівку затриманий викрав незадовго до інциденту, буквально викинувши з неї водія. Особу затриманого вже встановили. Це біженець із Сирії, який приїхав до Німеччини 4 роки тому. Спочатку жовтня проживав в Україні нелегально. У нього закінчився дозвіл на перебування. А ще чоловік був добре знайомий місцевій поліції. Його затримували за бійки і зберігання наркотиків. Німецькі ЗМІ, посилаючись на джерела в силових структурах, повідомляють, що слідство розглядає кілька версій. Це дорожньо-транспортна пригода, наїзд під впливом алкоголю чи наркотичних речовин і напад, що має терористичне підґрунтя. Зараз я не можу сказати, як саме кваліфікується цей інцидент. Триває розслідування. Поліція вже обшукала помешкання затриманого, вилучили телефон, комп'ютер та носії інформації. Чоловіка спробували допитати, але він відмовився говорити зі слідчими. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Нова хвиля демонстрації у Франції. На цей раз на вулиці виїхали фермери. Чого вони вимагають від уряду? Про це в матеріалі. Одна з найбільших автомагістралей Парижа частково заблокована. Десятки фермерів з різних регіонів країни вкотре вийшли на протест.
Цьогоріч аграрний сектор Франції зазнав змін. Через це фермерам доводиться впроваджувати сучасні методи виробництва, нові технології, а також шукати ринки збуту. Аграрії переконують, їм потрібно більше часу. Я не можу перебудувати бізнес за один день, покинути десятки гектарів землі, на якій працюю. Наша сфера діяльності інертна, у нас є зобов'язання, мій бюджет також обмежений. Тому не уявляю, як працювати у перехідний період за тими умовами, що створив уряд. Нові правила гри для аграріїв запровадили через дві міжнародні угоди, які підписала Франція із Канадою та країнами Південної Америки. Вони знімають взаємні мита на майже всі товари і послуги. Договір із латинськими країнами президент Макрон спочатку підтримував, згодом розкритикував. Фермери вимагають ухвалити остаточне рішення. Ми чекаємо на відповідь лідера Франції і Сенату, який не ратифікував договори. Ми також вимагаємо справедливих переговорів щодо тих територій, де не можна використовувати пестициди. З іншого боку, споживачі також мають бути відповідальними. Протести фермерів у Франції почалися ще влітку, одночасно з переговорами щодо торговельних домовленостей Франції з іншими країнами. Тоді міністр навколишнього середовища погодилася з протестувальниками. Ми нічого не будемо підписувати за тих умов, що склалися. Ми відмовилися від договору зі США, бо вони вийшли з кліматичної угоди. Ми також нічого не підпишемо із Бразилією, яка не бореться з пожежами в Амазонії. Я також переконана, що аграріям треба допомогти, зокрема у впровадженні технологій, які не шкодять довкіллю. Франція – одна з найбільших аграрних країн Європи. Утім, останнім часом фермерів звинувачують екоактивісти. Мовляв, у продуктах забагато пестицидів, а для захисту тварин немає жодних норм. Аграрії ж кажуть, закиди безпідставні. Катерина Єлісєєва, подробиці телеканалу «Інтер». Скільки лайків треба для самоспалення? Кого визнали наймасовішим серійним убивцею? Та чому Джоконду тепер можна буде роздивитися краще? Про це та інше у нашому огляді. У Мічигані 12-річного хлопчика підпалив друг задля лайків у соцмережі. Витівка закінчилася опіками другого ступеня. Дітлахи брали участь у так званому Fire Challenge. За його умовами треба облитися займистою рідиною та підпалити її. Наразі хлопця виписали з лікарні. Він пообіцяв більше не брати участі у небезпечних інтернет-змаганнях. По вулиці на човнах на півночі Лондона прорвало трубу. Одна з магістралей буквально перетворилася на річку. На місці надзвичайної ситуації працювали 80 рятувальників. Щоб не затопило сусідні вулиці, вони закидали проїжджу частину мішками з піском. Чи буде місцева влада відшкодовувати збитки місцевим жителям, поки що невідомо. У США офіційно визнали Семюеля Літла наймасовішим серійним убивцею в історії країни. Про це прес-служба ФБР написала у Твіттері. Душогуба спіймали 2012 року під час спроби продати наркотики. Нині він зізнався у 93 убивствах, скоєних у період із 70 по 2005 роки. Раніше наймасовішим американським убивцею вважався Гері Леон Рідвей. На його рахунку 71 жертва. Новий рекордсмен. Науковці відкрили ще 20 супутників Сатурна. Загалом їх тепер налічують 82. Тож Сатурн випередив Юпітер. Довкола цієї планети обертаються 79 космічних тіл. Відкриття американські вчені зробили за допомогою телескопа на Гаваях. Раніше супутники не бачили через їхній маленький розмір менш ніж 5 кілометрів у діаметрі. Тепер пропонують усім охочим дати їм назви. Імена треба обрати зі скандинавської, гальської або інуїтської міфології. Легендарна Мона Ліза повернулася на своє звичне місце у Луврі. Оновлену демонстраційну залу відкрили після двомісячної реконструкції. У ній перефарбували стіни з вохряно-жовтого на темно-синій. Це, кажуть, має підкреслити виразність роботи Леонардо да Вінчі та інших шедеврів. Окрім того, загадковою усмішкою Джоконди тепер можна милуватися через прозоріше захисне скло. А також у залі за допомогою стрічок утворили коридор, щоб відвідувачі по черзі підходили до найкращого місця огляду експозиції, а не юрмилися біля картини. Рідкісну колекцію постерів Бондіади показали в Лондоні. На виставці представили майже 500 експонатів, плакати до фільмів про агента 007, починаючи з 62-го року. За словами власника колекції, деякі з експонатів до цього ніде не показували. Всі постери підуть з молотка вже за місяць. Ціни стартуватимуть від 50 фунтів, а найдорожчі лоти планують продати за 25 тисяч фунтів.
Неактуальне зізнання. На бразильському пляжі 22-річна дівчина знайшла пляшку з посланням радянських моряків. У ньому мореплавці зізнавалися, що порушили сухий закон. Дівчина віднесла записку до місцевого музею, де їй сказали, вона не має культурної цінності для країни. Бразилійка виклала листа в соцмережі. Там користувачі просвітили її, що сухий закон скасовано, та й Радянського Союзу давно немає. Тож дівчина залишила пляшку із зізнанням собі на пам'ять. Це всі новини на сьогодні. Затишного вечора. Побачимось завтра.